Ще в травні цього року на сайті Мукачівської міської ради з'явилося оголошення про проведення конкурсного відбору банківської установи для здійснення місцевого запозичення до бюджету у сумі майже 93 мільйони гривень. Як з'ясувалося, отримати кредитні кошти планують для завершення ремонтних робіт у місті. Я рахую, що, мабуть, не треба брати тепер таку страшну ситуацію, коли в нас така епідемія грипу, цього коронавірусу. Треба виділити, бо то дуже буде погано для економіки, треба підтримати економіку. Жителі Мукачева дивуються, чому при бюджеті міста на 2020 рік понад 1 мільярд 43 мільйони гривень виникла необхідність терміново позичати 100 мільйонів під 12% річних. А також для чого залучати кредитні кошти на зиму під такі відсотки, якщо ремонтні роботи в холодну пору року виконувати ніхто не планує. Моя думка, не довіряю. Значить, не дуже правильно. Воно би добре було, але зимою точно не підуть на такі цілі, а до літа ще треба дожити. Мені здається, це погана ідея. Ну і як в нашій державі, в принципі, куди йдуть гроші, ніхто не знає. Наприклад, моя позиція, що я би був проти. Жителі міста обурені, кажуть, той час, коли люди через COVID-19 помирають у лікарні через відсутність кисневих масок, підприємці банкрутують через високі податки та майже нульові надходження, влада Мукачева береться терміново зайчити 93 мільйони від комерційного банку на ремонти доріг у майбутньому, за які ще й доведеться переплатити 15 мільйонів. А відсотки та й власне кредит доведеться сплачувати знову ж таки простим жителям з їхніх податків. Ну а на позачерговій сесії 3 грудня рішення про місцеве запозичення коштів від комерційної установи акціонерне товариство «Укрексімбанк» у сумі майже 93 мільйони гривень під об'єкти капітального будівництва таки ухвалили. Проте це питання викликало дискусію в залі і підтримали його далеко не всі. Фракція політичної партії «Рідного Закарпаття» у Мукачевській міській раді не підтримує проект рішення про отримання місцевого запозичення. У зв'язку з тим, що ініціатори рішення, як мотивацію до його прийняття, пояснили нам, що у зв'язку із коронавірусною кризою бюджет міста недоотримав кошти і зараз потрібно отримати кредит, щоб закрити роботи, які вже почалися у місті. Але для нас особисто не зрозуміло, ніхто не може сказати, які економічні наслідки в довгостроковій перспективі будуть від коронавірусу. Ми не впевнені, що в наступних роках буде достатньо коштів для того, щоб повертати цей кредит і повертати ще 15 мільйонів гривень відсотків за нього. Тому ми вважаємо, що дане рішення є недоцільним. Нагадаю, розмір відсотків за користування кредитом на 2020-2022 роки буде становити понад 15 мільйонів 350 тисяч гривень, якщо облікову ставку не збільшать. А оскільки облікова ставка прив'язана до облікової ставки Нацбанку, вона може збільшуватися. Тож виходить, що платникам податків доведеться сплачувати не тільки мільйонний кредит, який вирішила запозичити Мукачівська міська влада, ще й кілька мільйонів гривень відсотків. Нагадаю, розмір кредиту становить 92 мільйони 989 тисяч 473 гривні.